Слава Україні, шановне панство. Даруйте в нас була невеличка перерва в зв'язку з моїми поїздками Україною. Тому з огляду на нагоду висловлюю щиру вдячність всім українцям, які були на наших презентаціях, зокрема ті, які були у Білій церкві, ті, які зустрілися на дорогах Батурина. Зокрема, особлива подяка конотопцям, які під час тривоги в укритті. Не зрезигнували нашою зустрічю. Ну і, звісно, особлива вдячність за надзвичайно цікаву і пасіонарну зустріч в Чернігові, а також у Боярці. Дякую вам за нашу спільну працю і обов'язково рушимо далі із нашою дуже важливою ідеологічною роботою. І те, що наша ідеологічна робота має свої висліди. Свідчить вже поява у нашій чарівно-казково прекрасній у лапках пресі чергових абсурдних речей про Ірину Фаріон, зокрема у ресурсах мера міста Львова Садового. Це означає, що ми доволі результативно поїздили країною. Робимо невеличкий передих, а тоді беремося знову до цієї праці далі. А сьогодні поговоримо на ту тему, яку можливо ви. Від мене не дуже очікували, але вона мене мучить дуже сильно. Тобто, за останніми джерелами, кількість московських олігархів чи московських багатіїв, які максимально працюють на оборонну промисловість цього нашого одвічного ворога, стрімко зросла. І статки їхні колосально збільшилися. І збільшилися щонайменше на понад 18 мільйонів доларів. Тобто ці санкції, про які нам так багато говорили, і пакетів, яких ухвалювали щонайменше 11 чи 12, вже не пригадую, не дали свого очікуваного висліду. А московські ракети ще з більшою силою і потужністю летять на нас. Ми тримаємо бій на землі, ми виграємо на морі, що абсолютно неочікувано для дикого ворога світу і значною мірою для нас самих. А от в плані авіації ми солідно програємо. І чому ми програємо в плані авіації? Про це ми поговоримо з вами в окремому відео. А сьогодні, власне, гроші і війна. Але як гроші і війна? Чітко пов'язані із конкретними персонами, бо все, що ми маємо в тому світі, абсолютно персоналізовано. Тому сьогодні поговоримо про дві персони. Одна із тих персон входить в десяток найбагатших. Людей Московії, яка мільйони доларів вкладає в так звану оборонну московську промисловість, а оборонна московська промисловість це ефемізм, тобто це підприємства для вбивства українців. Пригадуєте, колись я вам цитувала такого російського письменника на прізвище Дорофеєв, який казав, що Московія це держава, яка виробляє людське. Нещастя. Так от ось цей олігарх вкладає гроші у нещастя, нещастя українців. І він має прямий стосунок до міста Львова. І він має прямий стосунок до очільника міста Львова, який системно знищує це місто Львів від 2006 року, не лише в плані економічному, але в плані ідеологічного. Ідеологічному, передусім, я думаю, що ви вже здогадалися, що герой нашої стислої оповіді називається: як це його прізвище запам'ятати? Міхаїл. Не треба з нього робити нашого Михайла, Міхаїл Фрідман. Тобто його вважають московським олігархом, бізнесменом юдейського походження, громадянином одночасно Московії та Ізраїлю. Він є співвласником і головою наглядової ради директорів консорціуму Альфа Груп. І відповідно до цього консорці, консорціуму Альфа Груп у нас у Львові і в Україні на загал преспокійно діяв собі банк, який називався Альфа Банк Україна. До 2022 року. Якщо перераховувати все, чим володіє цей чоловічок, немає сенсу, але дві фірми, ви точно запам'ятаєте, бо ми максимально їх. Споживаємо, а треба, напевно, припинити це робити. Про що йдеться? Йдеться про так звану моршинську водичку і про так звану водичку миргородську. Звісно, що виникає в кожної нормальної людини запитання, відколи то моршинська. Вода стала власністю ось цього чужинця, який хоч і народився у Львові, але ніколи не приймав ні української мови, ні української культури. Але винятковим дітищем для садового і Фрідмана, звісно, що був фестиваль джазової музики з дуже чарівною назвою Альфа джаз, аби підкреслити силу свого бізнесу і аби е таким чином е засвідчити, що спрут його грошей. Дуже активно працює і у місті Львові. Звісно, що за якийсь час, аби не дратувати людей ось цією назвою Альфа, цей, банк було, цей фестиваль було перейменовано на дещо по-іншому. Як згодом вам скажу. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Московії в Україну, тобто після великої національно-визвольної війни, яку ми з вами провадимо, яку так, звісно, наша власть не називає, тому що з поняттям національний вони не дружать. Для них це найбільша загроза для власного панування над українцями. Так от, після великої війни. З лютого 2022 року цей бізнесюк, друг Андрія Садавова, саме в такій фонетичній версії, слід називати його ім'я та прізвище, опинився під санкціями Європейської Унії, під санкціями Сполучених Штатів Америки, Великобританії і Канади. Але це, чесно кажучи, не заважає йому прекрасно далі жити і фінансувати смерть в Україні. Так, от, який же ж стосунок до нього має ось цей чоловік Андрій Садовой, який е, убиває місто Львів, як колись українське місто? Чесно кажучи, я з ним не спілкуюся, заявив якось так. Андрій Стадовой. Але коли приїжджає раз в рік до Львова на джазовий фестиваль, то я його бачу. Нагадаю, що цього року, а цього року це 2018 рік, музичний фестиваль отримав нову назву Леополіс Джаз. Шановне панство, зверніть увагу, 2018 рік. Війна в Україні триває від 2014 року. Але це абсолютно не заважало Фрідману і Садовому як солодкій парочці. Відпочивати на кістках наших з вами героїв і в центрі Львова організовувати ці гульбища з прекрасно хокляцько юдейським присмаком. Просто молодці. І підтверджує підтверджується. Так буде хороша музика і хороша атмосфера. Дійсно, коли хлопці воюють на сході. У Львові хороша музика і хороша атмосфера. Якщо серед цього фестивалю будуть також багаті люди, ну то такі реалії демократія. Ну, звісно, найбагатшою жінкою мера цього року, звісно, стала. Дружина Садового Єкатеріна Кіт, дійсно, демократія. Також у прямому ефірі Мер наголосив, що він не олігарх, а такий собі Андрій Садовой. У листопаді, шановне панство, 2017 року, тобто за рік, коли цей фестиваль почали називати Леополіс. Депутати Львівської міської ради від партії зі дуже знаковою назвою Самопоміч, тобто самі собі допоможемо і допомагають собі не аби як сконцентрувавши у своїх руках точно весь центральний бізнес міста Львова і забезпечуючи Андрієві Садовому його фантастичне псевдо Андрій Доля, септо від. Надання йому долі, ніхто тут бізнесу у Львові не отримає. Так, оці от прекрасні депутати з дуже знаковою назвою Самопоміч нагадує, самі собі допомагають, намагалися, цитую, виділити у Львові ділянку для кого. 2017 рік для Альфа банку. На превелике щастя, у Львівській міській раді є ще депутати інших фракцій, і, зокрема, депутати від Всеукраїнського об'єднання Свобода, які не дали проголосувати цього рішення. І що ж, шамоне панство, відбувалося далі. А далі, великий друг Андрія Садовова, Фрідман, отримав почесний знак Святого Юра. Почесний знак Святого Юра. Цікаво, як на це зреагувала. Українська греко-католицька церква. Бо Святий Юра асоціюється із нашою твердиною, церквою Святого Юра. Не знаю, чи якось висловлювалися на це, провід Греко-католицької церкви. І цю нагороду Фрідман отримав у 2011 році, в році Апогею. Януковича, правління Януковича в Україні. Пригадуєте, як Садовий вирушив до Януковича вітати його з ородинами і дарував йому якусь книжечку. Це було системне запобігання перед владою Януковича. А особливо зворушливо було, коли Садовий стрімко вирішив, вирушив на зустріч із тодішнім прем'єр-міністром на прізвище Ніколай Азаров. Жалітися Азарову на те, що депутат. Від Свободи у Львівській міській раді пропонуючи литовище у Львові назвати іменем як ви думаєте, кого? Пауза. Ви здогадалися кого? Іменем, звісно, що Степана Бандери. Це найстрашніший сон для Андрія Садового. І, звісно, що для Фрідмана, і, звісно, що для всіх московитів. Ось така виходить. Трійця тих, які завжди завжди виступають проти українців, і Азаров миттю підписав наказ про те, аби Литовище у Львові мало ім'я не Степана Бандери, а ім'я Данила Галицького. Зверніть увагу не короля Данила, а Даніла Галицького. тобто щось окремішне, щось нецілісне, щось не монументальне, щось не королівське, а Данила Галицького. Ось такі цікаві пасажі демонстрував Андрій Садовий в ті роки, коли ми з вами дуже активно боролися проти Януковича. І якщо б не націоналістична фракція Свободи у парламенті, то звісно у нас би був. Білоруський варіант, і якщо би не хребет націоналістів на майдані 2014 року, то власне білоруський варіант став би для нас. Реальністю, але повертаємося до тих двох людей фрідмана садового як невіддільних між собою у сенсі ідеологічному, а сенс ідеологічний полягає в тому, аби максимально нейтралізувати національний складник у Львові. А Львів, звісно, це Бандерштат. Нехай не ображається Тернопіль і Франківськ. Але їхнє завдання ворогів наших найважливіше було обвалити саме Львів як націоналістичну столицю і якоюсь мірою їм це. Вдавалося через заведення до міської ради абсолютно безликих людей, яких переслідувала одна єдина мета заробляння грошей і дискредитація національної ідеї, і е, найкращу роль у цьому відігравав, звісно, що. Садовий. І ось цей почесний знак святого Юрія, товариш Фрідман, з великою гордістю, напевно, носивши новне панство, аж до 2 жовтня 2023 року. Вдумайтеся, до 2 жовтня 2023 року. Щойно тоді. Мерседовий, на ходу перефарбовуючись, я вам зараз доведу чому. На ходу враховуючи іншу модель поведінки, яку, напевно, йому вказують його, е, його куратори. Я не сумніваюся в тому, що він має своїх кураторів глибоко за межами України, скасовує своє рішення нагородити московського олігарха, уродженця Львова Фрідмана, почесним знаком Святого Юрія і з таким зворушливим, надзвичайно зворушливим. Овим формулюванням у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. Уважати таким, що втратило чинність, розпорядження львівського міського голови, про нагородження відзнакою, почесний знак святого Юрія. Фантастично. Тобто, якщо б не було оцього дикого вторгнення, якщо б не було стільки убивств і стільки смертей, якщо б не було стерто з лиця, Бучу, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь, а тепер практично Бахмут і Мар'їнку, то Фрідман далі би був нагороджений отим знаком. Від Андрія Садового. Правда, часом страшні ракети роблять чуда. Але ці чуда у випадку із Андрієм Садовим мають абсолютно ситуативний характер, тому що це людина, яка завжди служила чужинцям. А тепер така ситуація, що якось не зовсім камуфлю, скажу це по-французьки, служити московитам. Проте настане момент, коли, звісно, садовий повернеться до свого звичного реноме. Бути підлеглим ворогів України. Що маємо далі? А далі, шановне панство, одна із найбільших проблем, яку ми маємо у Львові, це наявність укриттів. А чому у нас проблема із укриттями у місті Львові? Та тому, що впродовж 2019 2021 років у місті за розпорядженням Андрія Садового виведено зі статусу захисних споруд понад 10 сховищ для населення. І віддано ці місця для забудови такої собі групи Real, зокрема на місці. У місті Львові, вулиця Руднинська, чи вулиця Богдана Хмельницького, і так далі. Тобто цей чоловік ніколи не готувався до війни із Московією, тому що вона для нього не має екзистенційних вимірів. Навпаки, для садового і московська культура, і московська мова, і московська церква, і московський бізнес завжди були основним требом життя. І це я вам доведу трошки. Далі. Але ось стається так, що о, як дивно, Служба безпеки України повідомляє про підозру московському олігарху Фрідманові, власне, через те, що він фінансував, на скільки там, на мільярди рублів, декілька оборонних заводів у Росії. То що ж становить собою оцей вічний мер з 2006 року Андрій Садовой? Ну передусім служба в так званому Пірвам Кремльовському полку связі. Я так розумію, що його зв'язь з Московією залишилася доглибно, і стосунки із Фрідманом свідчать про це передусім, бо кажуть люди, що навіть у час Великої війни він також з ним. Зустрічався. Далі тісні зв'язки з московським капіталом та кремлівськими олігархами, зокрема з банком Москва, а це Міхаїл Фрідман. Далі пряме фінансування Москвою його виборчої. Кампанії на посаду міського голови 2006 року. Себто він все собі знаходить чуже фінансування, як не московське, то польське. Далі найтісніші контакти із регіоналами, зокрема із Януковичем. Книжечки йому дарує і не тільки книжечки дарує, а максимально сприяє розгортанню тут партії регіонів. Далі з Колєсніковим, далі Арена Львів, Євро 2012. Ну і вершин. Всього це взаємини із Азаровим. А е, найжахливіше, що у березні 2014 року цей прихвостень Москви, інакше його назвати не можу, заявляє у 2014 році, в березні, що ми програли війну. Це, власне, те, чого хотів Янукович, це, власне, те, до чого готувала нас. Москва, намагаючись анексу, анексувати нас малою силою, так як це було зроблено із Білоруссю. І як ви думаєте, якось суспільство на це прореагувало? Ну, звісно, що ні, абсолютно ковтнуло фразу садового в березні, що ми програли війну, і цю реальність треба визнати. Тобто консерва відкрилася, але позаяк загальний рівень свідомості львів'ян був такий катастрофічний, що вони на це і не зреагували, бо приспані тим прихвостним ще від 2006 року. Далі саме на цю пору. Цей чоловічок дає розлоги інтерв'ю такій собі сепаратистці Оксані Шкоді. Це було в 2015 році, і вислідом цього інтерв'ю є її сакраментальна фраза: що садовий найкращий президент, найкращий кандидат у президенти України. Ну просто чудесно. Підтвердженням того, що він би був найкращим кандидатом у президентом України стала безпрецедентна москофільська акція в лютому 2014 року, коли ми гинули на Майдані. А садовий разом зі своїми поплічниками, була там така Ірина Подаляк, і якийсь журнашлюшок маленький, бігло в його прізвище, здається, заявили про. Акцію Львов говорить по-русски. І закликали Львів'ян говорити на знак солідарності з Луганською та Донецькою областями московським язиком. Ще щось подібне можна собі було уявити в якійсь іншій області України? Ні. Тільки в тій області, і в тому місті це можна було собі уявити, де найтісніші зв'язки мера міста із московськими фінансами, і, зокрема, з Фрідманом вплив садового на безлику публіку настільки потужний, що знайшлася інтелігенція, яка підтримала його у бажанні спонукати львів'ян говорити московським язиком. І ось цей заклик говорити московським язиком в лютому 25-го. У День у родин Лесі Українки підтримав Іван Вакарчук, був такий ректор університету. Був такий письменник Роман Іваничук, на творах якого я колись виховувалася. Тепер страшно собі уявити, як могла низько впасти людина, щоб підписати таку заяву. А ще є такий поет, колись був дисидентом, тепер став прислугою Іп'єті Порошенка, Ігор Калинець. А ще вони своїх дітей прихопили, бо більше ніхто не хотів цієї ганьби підписати. Висувати. Іваничук прихопив свою дщерть, Калинець прихопив свою, як вона називається, щось там ім'я, якесь таке, що дзвенечі. Потім був такий журналіст чарівний в лапках Борковський, який зараз працює на каналі еспресо Миколи Княжицького. Нещодавно. Сергій Іванов довів, що княжицький агент ФСБ, ось як цікаво це все повертається. І такий собі квазьмоду української політики, якого зробили директором військової картинної галереї, звідки повтікали вже всі працівники, тому що під керівництвом такого морального виродка працювати надзвичайно складно, прізвище його возняк. От саме такі люди, такого примітивного і низького рівня культури, підписали цю заяву садового говорить по-русски». І, звісно, що був у Львові єдиний навчальний заклад, такий знайшовся на цілий Львів, де вирішили лекції в той день на заклик Андрія Садового провадити московською мовою. Шановне панство, це було у 2014 році, після Майдану. Тепер ви розумієте, чому війна була неминуча, і чому ось ці фрідмени і садові готували плацдарм для Путіна, і, зокрема. Тут, у Львові. І тим навчальним закладом, я думаю, ви вже здогадалися, що це був за навчальний заклад, був Український католицький університет, який не має нічого спільного із етноад'єктивом український і понад то з поняттям католицький, ну і звісно, що не університет. Тому цілком логічно, що цей навчальний заклад перетворився у ліберальне кубло, що загрожує Україні не менше, ніж Московія. Тільки Московія вбиває нас дико, відверто ракетами, а ці лапають українські душі. Але це ще не все. У Запоріжжі 2018 року судовий заявив, какое счастье! Извините, какое щастя, что мы с вами разговариваем на одном языке. Ну, ось, знаєте, далі я не буду перераховувати всі економічні жахи, які робив і робить садовий у Львові. Це якось не моя царина, бо моя царина більшою мірою ідеологічна. Тому я завершу ось цю злучку великих московських грошей, які працюють проти української економіки і не тільки, а проти української ідеї. Ще одним фантастичним нещодавним повідомленням: що найзаможнішою дружиною серед усіх мерів стала власне. Дружина садового, яка володіє пакетом акцій телерадіокомпанії «Люкс». Тут нормальні люди це не слухають, звичайно, на суму понад 2,9 мільярдів доларів згідно з декларацією її прекрасного чоловіка. Протягом 22-го року вона отримала понад 2 мільйони гривень від цієї телерадіокомпанії та 70%. 8 тисяч гривень також. Ну добре, далі мені вже навіть не цікаво читати, з тим все зрозуміло. Але вершина і вишенька на торті полягає в іншому. Якось Львів святкував свою чергову річницю, пишаючись своєю історичною давністю. Але коли ми говоримо про історичну давність Львова, треба пам'ятати, що ідея руського міра народилася саме у Львові. І це знають історики, якщо вони притомні, і це знають філологи, якщо вони притомні народилися на вулиці Руській, коли наші митрополити, Йов Борецький і Ісайя Копинський написали московському царю Фіодору прохання відбудувати Успенську церкву, яка згоріла. Московити гроші дали, але забрали за це душу. І тому Його Борецький у своєму творі на початку 17 століття написав, що ми з ними однієї мови. Однієї віри і одного роду. Добре, що Путін цього не знає, інакше би він це цитував з неабиякою о, зловтіхою. Так от, як продовжує цю справу Йова Борецького Андрій Садовой. Річниця Львова, 762 роки, міський голова Андрій Садовой нагороджує подякою генерального директора ПАД Львівський хімічний завод Анатолія Бобришова. Хто такий Бобришов? Бобришов голова Координаційної ради організацій російських співвідчизників західних областей України. Зверніть увагу, ті, які проводять ідеологію рускава міра у Львові, насправді фінансово надзвичайно потужні і незалежні. Тобто вони є директорами директорами стратегічних підприємств саме на Західній Україні. І належить йому не лише хімічний завод у Львові, а ціла низка з десяток дочерних підприємств по всій Львівській області. І власник саме цей Бобришов, якого нагороджує Андрій Садовой. Отже, кілька років тому цей Бобришов разом із багатьма московськими організаціями не треба їх називати проросійськими. Зокрема, політичною партією «Руське єдінство», з 14-го року, щойно з 14-го заборонено в Україні, влаштував у Львові колорадські стрічки на 9 мая. Тоді наших свободівців поарештовували, тоді пригадую, Руслана Кошелинського на землю повалили. Тоді нас звинувачували завжди, в тому самому, в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Тоді була така собі проба Львова на колорадську стрічку. Під благословенням Андрія Садового, з яким у Бобершова, як бачите, найтісніший зв'язок. Чим же ж дихає цей Бобершов, увага панство, який досі з 1990, здається, чи шостого року досі очолює це стратегічно важливе хімічне підприємство, яке єдине виробляє кисень, який так потрібен був українцям під час ковідної біди. Отже, на початку агресії у березні 2014 року, саме тоді, коли Андрій Садовой заявляв, що ми програли війну, його друг Бобришов вторив йому так само, що він не засуджує дії Російської Федерації в Криму, а також він вказав на головну причину війни і на головну причину анексії Криму. Цитую, це неправильна поведінка влади, неправильна поведінка української влади. А в чому ж полягає неправильність цієї поведінки? Цитую, кожен президент, що отримав підтримку на сході України. Зверніть увагу на сході України, які зараз бомблять без перерви на сході України, обіцяв запровадити російську мову як другу державну мову. Далі що обіцяв? Зближення з Росією, де люди мають кого? Родичів. І завжди ставався обман. І позаяк цей обман стався, наступила ця велика війна, до якої так було щиро відкрито серце і Бобришова, і Фрідмана, і, як бачите, садового. Ну і зрештою, садовий нагородив Бобришова. Даруйте, я мушу знайти. Цей текст, бо він вражає, за що ж нагородив садовий Бобришова за вагомий внесок у розвиток підприємництва, ефективний менеджмент, конкурентну спроможність і динамічний розвиток компанії, стійкість в часи економічної нестабільності. Очолюється підприємство Бобришов, я вже точно перевірила, з 1993 року. Року. Чому я так довго вам, шановне панство, про це розповідала? Та причина дуже проста: ми не виграємо війни зовні, якщо ми не знищимо ворога всередині країни. А ворог всередині країни очевидний. Інша річ прихований за прекрасними тепер гаслами: Слава Україні! Можна зайти ще до кожної української греко-католицької церкви, склавши ручки, як це в мій і промовити: Слава Ісусу Христу! І громада це все ковтне. Тому, шановне панство, прозрівайте і розумійте, що, на превеликий жаль, Львів втратив свою, свій статус міста П'ємонта. Але ми з вами всі маємо сили для того, щоб відновити статус міста з високою. Національною гідністю статус міста Бандерштата, а не міста Бобрешова, Фрідмана і Садового, людей, які впряжені в одну руську тройцю. Слава нації, смерть ворогам!